Минулої осені до Києва приїхав британський журналіст Джонатан Вілсон з метою – зібрати матеріал для майбутньої книги про футбол у Східній Європі. В Україні його фактично цікавили лише два питання – «Динамо» і «Лобановський». Його ім'я відоме і шановане. Лобановський – це людина, яка мала великий вплив загалом на розвиток футболу останніх десятиліть. В Британії хочуть знати про нього більше. Згодом в клуб приїздили журналіст з Голландії, знімальні групи з Японії, телеканалу «Євроспорт» і офіційного тележурналу «Ліги чемпіонів». І знову – за Лобановського і про Лобановського. Незважаючи на те, що з дня його смерті минуло вже 5 років. Так, Валерій Лобановський вразив Європу втретє. Його ім'я, побувавши на шпальтах провідних спортивних газет всередині 70-х, потім 80-х, знову з'явилося там всередині 90-х. Полковник повернувся. Тепер це прізвисько згадали журналісти нового покоління. Він знав, що він йде в команду, з якою він може чогось добитися. Він добився багато. Ну, що ви, полуфінал Ліги чемпіонів, це... Я навіть не говорю про те, що він чемпіонати країни виграв, як Орешки. Це я б і кубок, я об цьому навіть не говорю. Полуфінал Ліги чемпіонів і тот рівень, і качество ігри. Нинішній президент «Динамо» Ігор Суркіс, за власними словами, багато чого віддав би зараз, аби повернути ті часи. Він у найменших подробицях пам'ятає, як Лобановського вдалося повернути в «Динамо». Сталося це восени 96-го, після того, як «Динамо» в Кубку УЄФА вилетіло від скромного швейцарського «Ксамаксу». В самоліті ко мені підійшов покійний Григорій Йосипович Спектр. І сказав, я тебе дуже прошу, я говорю це тільки тобі, Лобановський в Києві. Я підійшов Григорий Михайлович, я говорю, ми завтра повинні поїхати в Лобановський. Він говорить, а де він? Я говорю, він в Києві. Ми утром, прийдя на роботу, посипає голову пеплом, як говориться, розуміє, що необхідно сьогодні, от знаєте, як от хочеться вирішити сьогодні питання, ми поїхали к нему домой. Минуло 3 місяці, і те, що тримали в таємниці, привело у захват усіх українських вболівальників. Лобановський – знову наставник «Динамо». Я стільки часу працював, грав і працював в цьому клубі, що, відкровенно говоря, мені здається, що я відсюди і не уїжджав. От, мені таке впечатлення, що я тут працюю. У мене состоявся дуже серйозний розговор з руководством клубу, і я сам предложив. Я сказав, що, видимо, я не можу більше нічого дати цій команді. А я чувствую, що вони можуть. Тому треба пригласити Лобановського. Єдиний чоловік, який може дати більше, це Лобановський. Ну, так і вийшло. Перший зимовий збір під орудою Лобановського пройшов у традиційному для «Динамо» німецькому «Руйті». Тоді Шевченко, Ребров, Шовковський і компанія і дізналися, що таке методика Лобановського-Зеленцова в дії. До ліжок ледве доповзали, але працювали так, як ніколи. Лобановський гіпнотизував своїм авторитетом, своєю впевненістю і не лише цим. Він психолог, він був психологом, він так умів поговорити з футболістом. Ніхто, ні один тренер не мог. Я, скільки не повторяв, я не зможу так говорити, як говорив Лобановський. Історію про те, що дали ці розмови гравцям, тримає в пам'яті кожен вболівальник «Динамо». Був перший матч Лобановського у Лізі чемпіонів на виїзді проти потужного голландського ПСВ «Ейндховен». І було те, що вболівальники старшого покоління, тицяючи в телеекран, у захваті кричали своїм дітям. Але за місяць «Динамо» Барселона 0-7 за сумою 2 матчів.
97-го «Динамо» впевнено за тур до кінця групового турніру посіло у своїй групі перше місце. Так він повернувся. І повернув цілій країні впевненість у власних силах. Принаймні у футболі.